Ані парадів, ані масових заходів. Через карантин в Україні не було гучного святкування 75-ї річниці перемоги у Другій світовій. Однак у Дніпрі, як і по всій країні, вклонилися героям, які здобували перемогу над нацизмом. Пані Алла прийшла до пам'ятника слави, аби вшанувати своїх батьків. Каже, мама, яка залишилася сама з трьома малюками на руках, рятувала в'язнів концтаборів. А тато наближав перемогу на фронті. На фронт взяли і воював до останнього і погиб в самому кінці війни. Он настоящий герой. Мама такие подвиги совершала. Она организовала два раза побеги из временного концлагеря на Мандриковке. Там в таких бараках держали их и колючая проволока. А ось Володимир з дружиною та сином прийшли подякувати діду. Він загинув за їхнє світле майбутнє і назавжди залишиться в серці. Історію про його подвиг чоловік переповідає своєму сину, щоб не забував. Дед дошел почти до Берлина, ну, такая судьба сложилась, что погиб, не дошел. Ну, память о нем есть, в моем сердце, вот, сыну передаю эту память. 9 травня – особливий день і для пана Станіслава. Каже, маємо пам'ятати і бути безмежно вдячними героям, які віддали за нашу свободу найцінніше – своє життя. Для мене завжди праздник Победы був праздником Победы над фашистською Германією. Він був і буде таким всю життя. Тому що люди, які погибли за освобождення нашого государства, вони дали нам життя, і ми повинні чтити їх пам'ять. На День перемоги тисячі дніпрян прийшли з квітами до стел та монументів, аби вшанувати ветеранів Другої світової. Однак карантин ніхто не скасовував, тож біля кожного пам'ятника чергували правоохоронці. Слідкували за дотриманням правил. До меморіалів людей пропускали невеликими групами, контролювали дистанцію та навіть забезпечували масками. Було виявлено два порушення, передбачені 173-ю прим. 3. КУПАП України – це носіння Георгіївської стрічки, заборонена символіка. І було складено один адміністративний протокол за порушення карантинних заходів. Принципово людина не хотіла вдягати маску, хоча запропонували. Вшанували ветеранів Другої світової війни і дніпровські автомобілісти. Вони організували автопробіги. Десятки машин їздили вулицями Дніпра та гучно сигналили, щоб люди не забували, якою ціною тоді перемогли ворога. День перемоги дніпряни провели по-різному. Однак цього дня всі, хто подумки вдома, а хто з квітами біля пам'ятника, подякували героям, які врятували світ від коричневої чуми та подарували нам життя. Вважаю, що дуже важливий праздник, його не можна ні в якому випадку забувати. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».